Доброго дня. Мене звати Андрій, місто Львів. Хочу зняти відеоролик про це, як я встановив сам привід відкатних воріт Rotelli 1100. Довго вагався, який вибрати двигун. Багато прозондував в інтернеті матеріалу. Зупинився на компанії «Нові ворота». Поспілкувавшись з менеджерами, подивившись інформацію, порівнявши з іншими виробниками, зрозумів, що це оптимальний варіант для мене, оскільки приємлива ціна і механіка самого двигуна повністю металева, жодних пластмасових шестерень. Ну, на мою думку, це набагато надійніший привід, ніж з пластмасовими шестернями, які можуть зношуватися. Був мною зроблений заказ компанії «Нові ворота», місто Київ. Менеджери проконсультували мене. Вибрав я варіант Rotelli 1100 комплект Maxi. Зараз вам продемонструю. Ось такий варіант. В комплект входить двигун, зубчаста рейка 4 метри, також інфрачервоні датчики, ось тут ми їх бачимо на стовпцях, які контролюють прохід при закриванні, при виникненні перешкоди, вони автоматично дають команду і ворота відкриваються назад. І також сигнальна лампа, яка встановлена з зовнішньої сторони. Ось. Ну, на моє прохання, бонусом був отриманий мною ось такий пульт. Це чотирьохканальний пульт на заміну двохканальному, який йде в комплекті. І в якості подарку я отримав один додатковий. Тобто сумарно в комплекті мені прийшло три ось таких пульти. Досить зручний, кришечка від випадкового натискання, 4 кнопки. Брав такий пульт, оскільки в мене ще є інші ворота, і не хотілося б мати декілька пультів, а щоб все було локалізовано на одному. Зараз спробую продемонструвати вам роботу. Ось натискаю кнопку, пішов відкривання. Зауважте дуже гарний момент. В кінці, при відкриванні і також при закриванні, автоматика налаштована так, що йде сповільнення руху, що зменшує в кінцевому удар різкої зупинки. От зараз ми побачимо. От плавне зупинення і буквально так звана дотяжка. Таким чином, при закриванні ми отримуємо аналогічне. Зараз, до речі, хочу продемонструвати вам, пройду через прохід. Ось, ворота зупинилися, пішов процес відкривання. Бачимо, спрацювала сигнальна лампа. Ось, ворота зупинилися. Ось, зараз я їх закрию. До речі, хочу сказати, двигун експлуатується вже майже півроку. Ось зараз маємо зиму, встановлений був мною, оскільки ця компанія, яка монтувала мені самі ворота, не займається монтажем механіки воріт. Ось монтував сам, оскільки маю інженерну освіту, як кажуть в народі, тримати викрутку. Ось бачите, йде плавна дотяжка. Це мене дуже порадувало, в інших виробників такого я не зустрічав. Ось, вернемося. Встановлював сам. Складності абсолютно ніякої немає. Попередньо при заливці бетону в мене були закладені всі трубки для електрокабелів. Ось що у нас відбувається. Від до самого двигуна в мене від гаража землею підведений кабель живлення 220 вольт. Далі від двигуна до інфрачервоних датчиків йде кабель. До одного достатньо два проводи, до другого чотири, оскільки один є приймач, другий передавач. Ось.
До сигнальної лампи потрібно лише два проводи. Бажано січення 0,75, оскільки на лампу подається безпосередньо 220 вольт. Таким чином, монтаж зайняв, оскільки я робив це перший раз, буквально 2 години. Спуску наладкою абсолютно труднощів не виникало. На сайті компанії «Нові ворота» є повністю вся інформація детальна, покрокова, як змонтувати, як відлагодити, як закріпити, налаштувати зубчасту рейку. Ось. Ну, проблем абсолютно ніяких немає. До речі, що стосується цього двигуна Rotelli 1100, дуже гарне рішення кінцевиків. Мається на увазі датчик положення закрито-відкрито. Ось ми тут бачимо, є магнітні кінцевики з одної сторони на рейці і з другої. Зараз покажу. Ось з другої. Це чим добре? В інших двигунів стоїть штуцер, тобто така пружинка, на яку натискає лапка. Враховуючи от наші зимові погодні умови, коли йде обмерзання, вона часто замерзає і буває кінцевик не спрацьовує. Тут при магнітному кінцевику такий варіант абсолютно не страшний, оскільки от ми маємо зараз зиму і були 20-градусні морози, снігопад. Абсолютно я не звернув уваги на це, що мотор там не відкривається чи не закривається. Абсолютно жодних не було нюансів. Двигун експлуатувався в 20, максимум, по-моєму, було 24 градуси морозу. Абсолютно ніяких збоїв. Працює тихо, не хрустить. Зауважень нема, рекомендую компанію «Нові ворота», місто Київ. Ось таке в мене вийшло. От, вага воріт, зі слів майстрів, порядка 600 кг. Ось, мотор брав з запасом, тягне без проблем, зусилля хватає. Ось, всім дякую за увагу.